знаково, що сьогодні ця подія відбувається, тому що наймасовіший обстріл Києва вночі, трагедія така, і вранці життя продовжується в Києві. І це показує, наскільки все ж таки українці стійкий народ і наскільки ми прагнемо перемоги, прагнемо такого яскравого, насиченого життя. Нам є заради чого жити, є заради чого бігти. І особисто я не особливо тренувався і не займаюся бігом, але мені здається, що це для кожного з нас є різні великі виклики. Той же виклик у вигляді Росії і орків, які прийшли до нас. Якісь маленькі виклики. От ти не бігав давно, але ти спробуй. Ти спробуй і покажи результат. Це онлайн-забіг. Люди реєструються, роблять свій внесок. Віддаються ці кошти, ви знаєте, щороку на кардіологічний центр. І самі собі роздруковують номерки. Обирають дистанцію і пробігають її, будь-яку дистанцію – 1, 3, 5 кілометрів. Але символічно вже другий рік поспіль ми стартуємо звідси, від пам'ятника засновника Києва і до Поштової площі. Це близько 3 кілометрів. Я хотів би, щоб ми хвилиною мовчання пригадали кожного з них, кого забрала війна. Україна! Про четверте говорити не будемо, всі в курсі, хто є. Так, начебто і спекотно, але все одно, мабуть, гаряче. Давайте зараз запитаємо. З одного боку, це не таке навантаження, але на сьогоднішній день, напевно, більше через емоції, через не то спання сьогоднішньої ночі. Було так відчутненько, навіть трохи важкувато. Але планую повернутися ще назад до автівок. Це дуже круто. Дівчата, зустрічаємо області, лунають на Поштовій. Чарівне наше мальовниче місто Київ, чудовий ранок, хоча він намагалися орки нам його зруйнувати, да, трошки зіпсувати настрій, нічого в них не вдалося. Тому що наш Дніпро заряджає позитивну енергію і дає нам сили на боротьбу і на нашу перемогу. Це ж ми переможемо обов'язково. Слава Україні! Раз пробіг під каштанами. Це надзвичайний благодійний проєкт. Це був цікавий досвід. Якщо врахувати, що я бігав останні років 10,
і то за дівчатами. І, ну, але успішно, вирішальний був забіг за дружиною, я її догнав. Це цікаво, це класно. Всім бігати, всім бігати. Я вас лунаю, дурно! Телебачення дуже багато, і кожен, я впевнений, має показатися на вашому телебаченні, бо сьогодні кожен герой в нашій країні, переживаючи такі події, які відбуваються. Ми просимо всіх зараз повернутися обличчям, до готелю «Фермонт», стоячи на ваших же місцях. Просто обличчям повертаємось. Ми просимо вашої уваги, адже ми підготували для вас надзвичайну програму і нагородження. Класно, душевно, ну, добрий забіг, гарна організація, сподобалось. Так, так, звісно. Фіксик. Олександр. Зайц. Зайц.